За неправильне паркування – штраф. Минулого тижня у Дніпрі інспектори виписали більш ніж 3000 адмінпротоколів, а на майданчик відправили понад 90 авто. Пані Тетяна – музикантка, тож часто носить з собою інструменти. Каже, машини, які неправильно запаркувалися, просто не дають їй пройти. Тож дівчина впевнена, штрафувати таких водіїв цілком справедливо. Виходить, що пішоходи ниже рангом, чи що, ну, якби, що у нас менше прав, да? Ми не можемо пройти. А вони більше, сильніше, вони ставлять і... Типу, вони краще, якось несправедливо. На автохамів жаліється і пані Валентина. Ви знаєте, їм десь треба ставити і нам вже пройти. Як і не знаю, хай рішають, як і нам теж проходить, теж ж як проходить, обходить оцей погода така. А ось пан Сергій обурений. Його штрафували вже 8 разів. Не обійшлося і без евакуювання машини. За останнє порушення чоловік віддав 2800 гривень. Просто більше 10 хвилин пройшло, і штрафували. Це на платних парковках? Да. Считаю это безобразие, воровство в чистом виде, беззаконие. Поліцейські зазначають, неправильно запарковані машини заважають комунальникам, рятувальникам і швидким. Ба більше, можуть стати причиною аварії. Порушення правил паркування впливає на аварійність, тому для водіїв дійсно важливо дотримуватись 15-го розділу ПДР, де власне про правила стоянки, зупинки, паркування, все там описано, і цих правил важливо дотримуватись. А ось інспектори з паркування кажуть, за день вони можуть виписати близько 10 штрафів, а отримати їх водій може за... Недотримання дистанції від виїздів з прилеглих територій в обидві сторони, потрібно, щоб не менше було 10 метрів. Недотримання дистанції від пішохідних переходів також не менше 10 метрів в обидві сторони. От ще, якщо транспортний засіб... За перешкоду руху пішохідним переходом. Також додають, порушення правил паркування влетить в копійчину водію. За штраф доведеться викласти 680 гривень, евакуацію – від 2110, залежно від ваги машини. За стоянку у перший тиждень – 144 гривень за добу. Тобто в середньому водію доведеться заплатити майже 3 тисячі гривень. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».